я вашу кубочку положу по квитке. Соня, Сонечка, зайка, ну кубочка щедрина. Давай, Ріната, Владушка, ти будеш жовтеньку квітку собирати. Червоненьку. Сонечка. Синеньку. А Олечка, підсніжник, наші весняну квітку, так? Ось у нас розкидаємо по полянці такі чудові квіти наші. А ми з дітками порахуємо. Добре? Давайте порахуємо, діти. Аня, виходь, будь ласка. Виходь, будь ласка. Маша, виходь. Хто нам ще не гуляв? Виходь, Маргарита. Ріната. І Ріната, виходь, будь ласка. Рінатка, йди сюди, будь ласка. Давайте ще раз, діти, з вами порахуємо. Давайте. Один, два, три, починаємо.